В 11-му турі футбольного чемпіонату Житомирщини футбольний клуб «Бердичів» приймав у себе вдома команду «Руден» з Черняхова. До цієї зустрічі гості вважалися реальними претендентами на бронзу, тож бердичівляни мусили налаштовуватися на те, що легко їм навряд чи буде. Перший тайм «Руден» залишив за собою. Тренер господарів Ігор Зеленцов пояснив це серед іншого тим, що на хлопців у чималій мірі тисне проблема із затримкою зарплатні. На психологічний підйом у подібній ситуації розраховувати не доводиться. Немножко неприємно є ці діла з деньгами, тому хлопці вийшли, перший тайм повинні були немножко по-другому зіграти, але десь психологічне давлення не могли ніяк себе переборвати. Поэтому где-то инициатива, больше моменты были, острота была у Рудена Черняхова. Другу половину матчу бердичівляни почали з того, що вхопили гола. Простріл з правого флангу, незрозумілі дії захисту і, як результат, 0-1. Руден притис господарів і на початку другого тайму, через що Ігор Зеленцов був вимушений провести кілька замін, випустивши на поле Корнесюка, Черниша, Орлюка. Ну а далі розстановка сил дещо змінилася. Спочатку сам себе покарав руденівський голкіпер. Не перестаючи роздавати вказівки направо і наліво, він не зміг впоратися із м'ячем у простій ситуації. Доволі куметно, але тим не менш 1-1. Щодо подальших дій ФК Бердичів, то пізніше з'являться ті, хто скаже – просто пощастило. Чи мають вони рацію? Навряд чи. Меншою мірою на програш господарі явно не заслуговували, а продемонстрована ними гра у багатьох залишила приємний післясмак. І однією із причин цього став другий гол у виконанні Володимира Креденцера, що зрештою приніс бердичівлянам перемогу і заповітних 3 очки. Щодо цьогорічного виступу ФК Бердичів. Одні називають його відверто провальним, інші – пом'якшувально невдалим. Ігор Зеленцов називає його дуже важким. Команда формується, пояснює. Є молоді хлопці, котрих все більше хочеться випускати на поле. І взагалі хочеться мати вже якийсь результат. У клубі, говорить тренер, грає стара і сильна за духом гвардія. І молодь неодмінно підтягуватиметься до неї. В этом году задача была попасть в восьмерку сильнейших. Мы попали. И постараться как намного, как посильнее, получше выступить в восьмерке сильнейших. Сейчас немножко начали цеплять очки. Я думаю, что до конца турнира положение чемпионата области, я думаю, мы поправим свое положение. В якому стані зараз склад команди? Наскільки він? Чи він формується? Чи він вже сформований? Чи ви випробовуєте такого? Він буде повністю формуватися. Якщо все буде нормально, буде наступний рік повністю на молодих хлопців. Повністю. Цей рік вже ми їх по чуть-чуть підключаємо. Одного, другого, третього, четвертого. А в наступному році повністю буде формуватися іменно на молодих хлопців. Звідки хлопці? Бердичівляни самі? Всі бердичівляни. Вони всі вчаться. Поэтому тот в Винницу поступил, тот в Киев, тот в Житомир, поэтому они сейчас по учебам, но мы каждого, я с каждым держу связь, с каждым разговариваю практически каждый день, поэтому никуда мы их отпускать не будем, мы полностью будем строить на этой молодежи новое поколение футбольного клуба «Бердичев».